Плутанина з бюлетенями та списками, а ще підкуп голосів та зневіра людей у політиків. Такими виявилися вибори 2015 року на Кіровоградщині. Як голосували в області, бачила Марія Староста. Найбільш активними і з найменшими порушеннями виявились вибори у районах. Плутанина виникала під час вивчення бюлетенів. Люди не сильно орієнтуються у назвах партій, в довгих самих назвах, там Кіровоградська, районна і так далі, і далі. Людям це важко зараз зосередитись. І ще є одна проблема із двома особами, які вказані, от перша особа від партії, а інший кандидат, який закріплений. Суттєвих непорозумінь не виявили і в інших районах. Зафіксовані поодинокі випадки, де люди не могли проголосувати. В списках себе не знайшов. Хочу голосувати, мене в списках немає. Якщо у районах до виборчих дільниць, попри непогоду, йшли цілими сім'ями, то в обласному центрі ситуація дещо інша. Це спостерігається і в настроях виборців. Вибори, я бачу, що дуже мляво проходять вибори. Люди зневірились всіх політиків. Життя наше все хуже і хуже стає. Ну, ви бачите, які ціни, які пенсії, які зарплати. Про виявлені порушення протягом дня виборів повідомляли політики та громадські активісти. У Кіровограді в кабінках для голосування на дільниці Великої Балки лежали агітки однієї з політсил. Порушення зафіксували і під час голосування на дому. Біля санепідстанції в тому регіоні жінка прийшла на голосування, а виявилось, що вона повинна голосувати на дому. Вона дуже здивувалась, те, що заява за неї написана, вона нічого не знає. Ця жінка є, зараз проводяться слідчі дії щодо цієї ситуації. Ще одне порушення на дільниці в центральній міській лікарні. Там 40 бюлетенів видали людям для голосування в міську та обласну ради. Вони не голосують, вони не мають відношення, пацієнти. Да, це закрита дільниця. Спеціально. І люди, які лежать, вони мають право голосувати за міського голову, звичайно, тому що вони проживають в місті Кіровограді, але вони приписані на інших дільницях. А голосували наразі, незважаючи на те, що вони не мають відношення до цього кандидата в міську і в обласну раду. А на дільниці у психіатричній лікарні видали бюлетені у 5 разів більше, ніж голосуючих. У нас на 891 дільниці, це психіатрична лікарня, такий є маленький казус, а саме, там всього 27 чоловік голосуючих, які мають право голосувати за селищного голову, селища Нового. При цьому видано бюлетенів на цю дільницю 714, при цьому, що всього тих, хто мають право голосу в лікарні психіатричній, всього 127 чоловік. У тому ж селищі Нове затримали молодиків, які за голос одного з кандидатів пропонували 400 гривень. На гарячому, як то кажеться, тому я ще раз звертаюся до всіх тих, хто займається цими речами. Це кримінальна відповідальність, і я думаю, що вона повинна бути покарана, як це закріплено. Не обійшлося й без курйозів. Село Підгайці Доброличківського району, дільниця 350-255. От, виборці зразу підходять до столу, беруть талончики і вже потім по цим талончикам йдуть, голосують, отримують бюлетені. Тобто, ну, якісь нововведення, якісь ноу-хау придумують на ход по ходу виборчого процесу члени дільничних комісій. Тобто, ну, це абсолютно абсурдно. Серед порушень також відкриття дільниць із запізненням та недобросовісно пломбовані урни. Також спостерігачі зафіксували випадки виносу бюлетенів. Марія Староста, Сергій Баранюк, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Олександр Донцов. День за днем.